Вітаю вас, друзі! Будьте здорові! Зі сподіваннями, що це наша остання під час карантину зустріч, ми розпочинаємо черговий випуск програми «Sport Ukrainian International». Після попередніх закордонних віртуальних мандрів ми повертаємося до рідної держави, де будемо говорити про українські спортивні реалії, де є вже певні позитивні зрушення. Якщо говорити про позитивні зрушення і позитивні зміни, то рішення Кабміну України дозволити членам збірної Олімпійської та Паралімпійської України тренування на свіжому повітрі дуже важливо. Адже для наших олімпійців та паралімпійців головне зараз підтримувати свої фізичні кондиції в належному стані. Тож ми відвідали одне із перших тренувань наших чи не головних паралімпійських надій Токіо, Анастасії Мисник та Вікторії Шпачинської, де поспілкувалися із самими легкоатлетками та їх досвідченим наставником Олегом Соколовським. Основне завдання зараз – це не захворіти і підтримувати фізичні кондиції свої на певному рівні, щоб по завершенню цього карантину можна було якнайшвидше включитися в серйозну підготовку. Ви знаєте, що перенесені всі змагання, деякі скасовані, деякі перенесені. Як пережили ось цей період, коли не було дозволено займатися, ви давали завдання, вони тренувалися вдома, виконували певний обсяг фізичних навантажень. Як це було? Так, були підготовлені декілька варіантів занять вдома, для того, щоб, ну, ви ж розумієте, що ми не можемо після досить активних занять, досить активної підготовки, яка була проведена до чемпіонату зимового світу в Польщі, прилягти на дивані і нічого не робити, це, по-перше, це шкідливо для здоров'я дівчат, ну, а по-друге, в нас є були і є ще плани для участі в міжнародних змаганнях, в тому числі і паралімпійських іграх. Як пережили інформацію про перенесення паралімпіади? Як це вплинуло на ваш настрій? І що робити далі? Як ось перебудуватися морально, перш за все? Як цей рік пережити? Ви знаєте, що перенесення цих змагань на цілий рік – це для різних спортсменів сприймається по-різному. Дехто вже мав завдання виступити на паралімпійських іграх і закінчити активні заняття спортом. Деякі цю звістку сприйняли так, що є ще певний час для підготовки, де можна ще промоделювати різні варіанти підготовки і виступу на паралімпіаді. Ми це сприйняли, з дівчатами провели бесіду, я говорив, то маємо те, що ми не можемо змінити хід подій, які є, і виконувати вказівки, ті настанови, які є у світі. Основна задача зараз зберегти дівчат для того, щоб продовжити підготовку до паралімпіади. Стосовно подальших змагань, також немає інформації, чи будуть якісь змагання в цьому році у вас? Український центр планує поновити свою роботу з червня місяця. І це ж теж залежить від того, наскільки і як буде прогресувати чи регресувати, ну, карантинні заходи в нашій країні і в світі. Що на вулиці, то що пускають на площадки, можна і попригати, і побігати, і піджиматися. Ну, нам потрібна і штанга, і багато чого.
там упражнення делать в залах, тому що, ну, тут тільки так, попригать, побігать можна, і переносимо этот коронавірус как-то, ну, можна сказати, позитивніше. Ми думаємо, що буде все лучше і лучше, що буде этот коронавірус буде уходити з нашого міста. І відкривають спортивні комплекси, що можна там позаниматься. І нам для толкателей ядра і метання диска нам не тільки вулиця потрібна, але й зал. Понятно. І як, Настя, ти сприйняла ось цю це повідомлення для всіх воно, і для мене теж, про перенесення Паралімпіади? Як це і морально, і фізично на тебе вплинуло? Ну, во-первых, в шоке. Ти ж думав, що, ну, ти ж займаєшся, готуєшся на Паралімпійські ігри 2020-м, а тут 2021 буде. Ну, как-то так немножко расстроилась, но как бы это не мешает никакого. Надо тренироваться дальше, показывать тоже на тренировках результаты. Ну, сейчас пока нас не выпускают никуда. Стараться тренироваться, не допускать каких-то ошибок на тренировках. І незалежність від карантину цього. Тобто тепер налаштування будуть на наступний вже сезон, так? Так, да. Зараз таке, що зараз карантин. Що на вулицю ми виходимо. Хоч спасибо за це, що виходимо на вулицю, а так могли б повністю закрити це все і штрафувати за кожне якісь там нарушення, навіть на вулицю виходити. А так хоча б на вулицю виходимо, на площадочки. Карантин я переживаю добре. Дуже хорошо, що є можливість тренуватися на вулиці. Що дали ту можливість? Слава Богу. Хорошо. Да, чуть-чуть неудобства. Хочеться штангу, хочеться тренажерку. Ну, нічого страшного. В принципі, паніки ніякої нету. Соблюдаємо все, що потрібно соблюдати, гігієну і все остальное, в принципі, нормально переживаємо. Скажи, будь ласка, як те, що особливо для тебе, ну якщо Настя вже мала певний досвід, як для тебе те, що ось ця інформація про перенесення Паралімпіади, як ти її сприйняла в моральному плані, фізично? Ну, я розстроїлась чуть-чуть, тому що все-таки Паралімпіада – це дуже серйозне соревнування і для мене, і взагалі дуже хороший життєвий опит. Я дуже хотіла, щоб були ці соревнования, але нічого страшного, якщо перенесли, то нічого страшного, будемо далі тренуватися. На ваш моральний стан це не повлияло ніяк. Ну і які подальші? Чого ви очікуєте від майбутнього? Ну, поки будемо тренуватися, слухати тренера. Тренуровки. Все. Змагань не вистачає все ж таки, так? Так, дуже. Не вистачає зборів, соревновань не вистачає. Все-таки на соревнованнях це якийсь опит, збори – це чуть-чуть разнообразие, а вдома, як збори, є збори. Ну і вдома, в принципі, і порядок, і режим теж. Подальша доля українського спорту багато в чому залежить від рішень, які приймаються зараз у Верховній Раді України. Тож, ми хотіли отримати інформацію, як то кажуть, із перших вуст.
В цьому плані у нас не було ніяких проблем. Адже з народним депутатом України, членом комітету з питань молоді та спорту Георгієм Мазурашу, ми знайомі дуже давно і працювали не на одних змаганнях в Україні. Скажу чесно, зміна статусу зовсім не вплинула на Георгія. Тож на ексклюзивне інтерв'ю для нашої програми він погодився відразу і без будь-яких обмежень. А тема паралімпійського спорту після нещодавних резонансних заяв народного депутата цікавила нас чи не в першу чергу. І, мабуть, найбільше таку реакцію викликали твої заяви про відношення до паралімпійців і до олімпійців. Ти казав, що не можна порівнювати і фінансово, в тому числі, паралімпійців і олімпійців. Як зараз в тебе ставлення чи змінилося і яка була реакція на ці висказування? Я думаю, що ні Сушкевич, ні багато хто з паралімпійців тебе не підтримали в цьому. Було б дивно, якби вони це підтримали, так? Реакція була дуже різка і там була організована ціла там така атака масована на мене з боку там представників паралімпійського спорту. Вони з мене змалювали такого конкретного ворога, хоча я таким себе не вважаю, я завжди підкреслював і до, і після, що з величезною повагою ставлюся до всіх спортсменів, які важко працюють, а особливо до паралімпійців, тому що це в тих життєвих обставинах, в яких вони опинилися, навіть сам факт, що вони займаються спортом, це вже подвиг, я вважаю. А не кажучи вже про ті там успіхи, які вони демонструють, здобувають там нагороди, славу для нашої країни. Це респект, і тут нема що говорити. Але мова йде про інші речі. Тобто, на жаль, через перевагу популізму, напевно, над якимись там справами, у нас ми отримали. Просто проста річ, коли я побачив проєкт бюджету вперше там, да, восени, і коли там, наприклад, приблизно там на той час 4,12 здається мільярда, десь 1,97 чи 1,96 з хвостиком було на паралімпійські там, да, паралімпійську частину, там дефлімпійські далі. Для мене це був шок, тобто це майже половину спортивного бюджету спрямовувати на це нерозумно, да? Підкреслюю, з особливою повагою до них, але це ненормально. Тобто, приблизно, щоб порахувати там кількість людей за статистикою, які там мають, на жаль, там, да, проблеми там такі, люди з інвалідністю, да, тобто приблизно 6% в межах країни. Ну, з них там, відповідно, там займаються спортом не так багато, там, і навіть фізкультурою, там, бо не всі мають можливості там, і бажання, та далі. І от віддавати там 40 з великим хвостиком відсотків бюджету спортивного на цю частину, це нерозумно. Крім цього, люди розуміють, фахівці, що так, є деякі види спорту, де навіть люди з інвалідністю можуть навіть скласти конкуренцію, навіть вигравати у людей без інвалідності. Це, ну, є там, не знаю, стрільба з лука, можуть змагатися разом, чи ще там якісь є види спорту. Але в цілому спортивна спільнота розуміє, що це різні речі. Тобто, що в силу обставин, і добре, що там менше конкуренція, кількісна, да, і добре було б, щоб вона взагалі до нуля впала, щоб не було людей з інвалідністю, але це таке мрія, яка наївна і нездійснена. І тому я і зараз говорю, що це ненормально так багато ресурсів туди спрямовувати. І так само викликало там теж неоднозначну реакцію там. Моя пропозиція на етапі там обговорення в комітеті, я запропонував залишити преміальні для паралімпійців на рівні 2016 року, тому що відомо, що при попередній владі вони були урівняли з 2018 року, вони стали однакові. Так. Ну, але я промоніторив, наприклад, знайшов там в Казахстані, здається, такі самі преміальні, але там було там 3 медалі, здається, в паралімпійській номінації. Тобто вони там деякі країни, ви знаєте, там відомо, що і мільйон там за золото пропонують, знають, що його не буде, на жаль, да? Тобто тут є різні речі.
І я запропонував було на той час залишити преміальні на рівні 2016 року. Тобто, добре, змінили для зимових ігор паралімпійських. Ну, тобто, принципово підхід. Не зменшити, як там хтось подає, а залишити на рівні 2016 року. І якщо б це зробили, то ми б отримали 600 чимось мільйонів, якби, ну, зайвих, скажімо так, які я пропонував вкласти в спортивну інфраструктуру з обов'язковою доступністю і для людей з інвалідністю. Тобто, використати, лишити преміальні, тому що насправді не так мало, скажімо, йти, де там 40 тисяч за перший місяць, там, чи скільки там було, ну, там є офіційні дані, не скажу там, да, до копійки, до долара, але приблизно в три рази з хвостик було збільшено. Тут ще треба розуміти, що на професійному рівні, наскільки мені відомо, паралімпійців готують лише в декількох країнах. Ось на професійному рівні, ось це важливо, тому що всі інші країни, це як засіб для людей з обмеженими можливостями ще раз себе проявити, в них нема проблем. А у нас, на жаль, це проблема себе забезпечити. І це б тому визвало таку негативну реакцію, мені здається. Так, ну, тобто, філософія ставлення до самого паралімпійського руху у нас і цивілізованому світі, це або майже у всьому світі, це, як кажуть, 10-2 більші різниці. Ну, тобто, ще що, Росія, Білорусь, мабуть, там Казахстан, ну, мабуть, страни колишнього Радянського Союзу підходять до цього. А, Китай, у них там спливають, ну це соціалістична країна й досі. І все, мабуть, все. І я теж з величезною повагою ставлюся до паралімпійців, тому що це може викликати, знаєш, теж таку, ти там це. Але тут потрібно щось переглядати, і я з тобою погоджуюсь, тому що у нас все зменшується кількість можливості боротися за олімпійські нагороди, і все більше збільшується кількість можливостей боротися за паралімпійські нагороди. Це честь і хвала, але це ненормально. Через особливість цієї теми, і вона тут дуже така тонка і чутлива, і через те більшість людей не хочуть про це говорити. Да? Тобто це на кухні кожен скаже, що да, це справді не можна там порівнювати далі, а потім, коли виходить, умовно, там до мікрофона кудись там, да, на офіційну там платформу, він не скаже, тому що, ну як же, я ж виходить, що я ображаю. А я кажу, я не ображаю, я говорю про те, щоб ми знайти збалансований підхід до цих питань, для того, щоб не вбивати, скажімо так, інший спорт через те, що ми там такі перекос робимо в бік паралімпійського спорту. І це нормально. Тобто я сподіваюся, що все-таки з часом ми знайдемо в собі, не знаю, силу визнати, що треба все-таки не лише емоціями говорити, що так, ми до них з повагою, ще раз повторюю, респект, повага. Але перекоси ці не на користь сфері в цілому. І ми маємо сказати, що ми взагалі-то хочемо, щоб була нація здорова, а не лише концентрувати увагу на їм треба зробити умову насправді для нормального життя, там життя. Щоб вони мали доступ там до всіх об'єктів і так далі. Тобто і не жебракували, грубо кажучи. І у парламенті, наскільки мені відомо, в сфері фізичної культури і спорту, так, в комітеті, да, з фізичної культури так, і спорту. Комітет, наскільки було важко відстояти або переконати нашу владу, що потрібно повернутися до окремого міністерства? Я знаю, що ти це лобіював, один з найактивніших був в цьому плані. Так, ця історія навіть має трошки, ну, довший там хвіст, тому що почалося все з того, з боротьби за окремий комітет Верховної Ради. І тоді, завдяки знайомому і відомому доволі телеведучому Петро Мага, я такий, да, там працював. Ну, він і заслужений артист, і все ж, але працював він Савіка Шустера, да, тепер має окремі проекти. Я от переживаю, що я зараз сказав заслужений артист, а він раптом уже народний, то буде ображатися на мене. Ну, це я так до цих звань ставлюся так з примітками, але він справді народний. То він десь мене там в тій історії, як кажуть, пропіарив десь там тоді гучно, тому що
стало відомо там, якби завдяки ньому більш широко про цю боротьбу мою там, да, за окремий комітет. Тобто там був на вході до нашої каденції, був задум включити спорт у великий гуманітарний комітет. Тобто там я називав це всього на світі і спорту. І так сталося, що довелося зарубатися, як кажуть, там доволі потужними особистостями. Тобто я там, да, скромний хлопець з Чернівців, і тут люди, які там задумали, кажуть, що ми все вже вирішили. Я кажу, чекайте, ви вирішили, а це так не має бути, тому що і ми будемо боротися проти, там фахове середовище це не підтримує, і так далі. Тобто тоді була дуже така, ну, непроста боротьба, і я радий і дуже вдячний, що серйозні особистості в спорті там теж підтримали так в цій боротьбі, там і Сергій Бубко, і далі інші там олімпійські чемпіони, призери, титуловані спортсмени, тренери. І це дозволило все-таки донести інформацію про проблему до першої особи. Власне, я встиг було там сказати Володимиру Олександровичу ще в Трускавці про цю проблему, там, коли просто робив селфі з ним, і за декілька секунд я йому сказав, там проблеми є з спортом. Він каже, ну там розберемося. Ну і зрештою все розібралося і зробили комітет молоді та спорту, тобто навіть трошки вужче, ніж був попередньому скликанні, тоді був ще там туризм і сім'я. І відтоді декілька колег по фракції зі мною не вітаються за те, що відбив, як кажуть, збив їхній там намір мати цей великий гуманітарний комітет. І тоді, чесно кажучи, в принципі, виглядало так, що буде окреме міністерство лишиться в тому. Ну, я взагалі-то прихильник окремого органу саме з питань фізичної культури і спорту центрального. Але тоді виглядало, я навіть тоді з майбутнім спікером спілкувався на цю тему і казав, пояснюю йому, в чому логіка дій, тобто, що ми лишаємо Міністерство молоді та спорту за до Олімпійських ігор, не киваємо, щоб там не було цих організаційних всяких проблем. І за цей час ми, кажу, проводимо там якісні дискусії, там декілька там етапів з фаховим середовищем, з авторитетними там спортсменами-тренерами. І до Олімпійських ігор ми там вже готуємо базу, тобто як ми будемо міняти саму, ну, сферу нашу, да, тобто сферу управління, йде мова переважно про управлінські там якісь речі. А після Олімпійських ігор, кажу, вже міняємо, наприклад, там міністерство і, ну, взагалі міняємо і за формою, і за змістом. Форма там це назва, там, наприклад, я пропоную все-таки, щоб був окремий центральний орган, а зміст вже там готуємо реформу, яку проводимо вже відповідні законодавчі зміни і вже живемо по-новому, як кажуть. Але тоді вийшло так, що в останній момент все-таки дізналися ми, що вирішено було утворити Міністерство культури, молоді та спорту. Ми напередодні там голосування. Ні, там ще ж освіти, науки, культури. А ні, то було при тому біглому президенті така історія. А у нашому випадку було культури, молоді та спорту. Ну, правда, справді там входять інформаційні, там інші, які не звучать в назві, але є там. І напередодні голосування за Кабмін ми спілкувалися, підходили з Ольгою Солодухою до Гончарука, і я його благав, кажу, ну не робіть цього, це точно помилки. Це не, ну, він каже, почув, і бо тому що, да, справді там ще щось там планувалося, але вони там з назви якось забрали. На другий день чуємо культури, молоді та спорту. Я трішки там неприємно шокований, там з Ольгою переговаримося, що робити. Ну потім вже думаю, ну ладно, вже хай вже буде, бо тому що початок каденції, зараз там піднімати коло навколо там, да, умовно спортивного питання, можуть не зрозуміти інші, всі скажуть, що у вас там крім спорту вже є багато чого іншого в країні, треба там рухатися далі. І якось ми там лишили, але одразу там декілька днів після цього там я і в прямому ефірі на UA першому там говорю про те, що це помилка, це багато хто дивувався, слухай, ти з цієї фракції говориш, що помилка, але зрештою потрошки, ну, спілкування там з різними представниками там команди, скажімо так, які мають, спілкуються там з президентом частіше, щільніше, і зрештою дійшло до того, що дійшло, та, що він ще теж сказав, що це помилка, і повернуло назад Міністерство молоді та спорту. Це нормально. Кандидатуру майбутнього міністра ви лобіювали, ви обговорювали на вашому комітеті, ви пропонували. Як виникла взагалі кандидатура Вадима Марковича Гуцайта? Чи це не ваша парафія? Я ж не знаю ваші усі...
усю кухню. В принципі, я не приховую, що вважаю, що було б нормально, щоб ми брали участь активно, скажімо, в визначенні кандидатури майбутнього міністра профільного, і це було б нормально. Тобто я не кажу про те, про лобіювання, але кажу про участь саме от в обговоренні, в поданні, можливо, якихось кандидатур. На той час, ну, якби про Вадима Марковича, чесно кажучи, можливо, найменше чути було, що він буде наступним міністром. Там говорили про Шовковського, там про Ващука, потім там, ну, я свого акцентував увагу, що я б хотів бачити на цій посаді авторитетну спортивну людину. Тобто так ставалося, що ні, були і представники якби спортивної спільноти спільними міністрами, да? Але частіше були там, не знаю, чи молодіжники, або взагалі там ніхто в плані там не від молоді, не від спорту, а керує, як казав один там колишній міністр, що неважливо чим керувати, головне технології. Ну я так не вважаю, я це не підтримую. І коли якби вже з'явилася кандидатура, ну почули вже там ближче до самого голосування кандидатуру Гудсайта, ну я, наприклад, зрадів, що це все-таки людина, олімпійський чемпіон, це авторитетна людина в сфері, і з досвідом великим він і федерації, і вже потім в Київській міській адміністрації, там міськраді. Тобто, і це мене, в принципі, втішило з цього боку. І далі нам належить багато разом попрацювати. І я бачу, що, наприклад, з його боку. Ну, відчуває якусь там готовність там, да, працювати разом, тобто з тим же комітетом, тому що завжди буває, ну не завжди, я не можу говорити, що як раніше було, тому що перша каденція, та, але в принципі бувають якісь там ревності стосунки там, між виконавчою владою і законодавчою, тому що ну, у нас парламентська президентська з одного боку форма правління, так, але виконавчі органи хочуть мати достатньо там самостійності у прийнятті рішень і так далі. Ну, я думаю, що треба знаходити розумний баланс і ну, думаю, що коли є пропозиції там якісь конструктивні, нормальні, коректні, реалістичні, то завжди бажано прислуховуватися і знаходити завжди щось корисне для справи, якщо ну, справа на першому місці у мене, наприклад. Тепер про наболіле, про те, що приніс нам, принесла нам ця пандемія, і в тому числі і з боку спорту. Чи вирішувалось вами на комітеті фінансові, ось ці наболілі фінансові питання, скорочення спортивної ну, витрат на спортивну галузь 3,7 мільярда гривень, і як це може сказатися на подальшому? Чи є надія, що ці гроші, які забрали, зараз вони повернуться? Як готуватися спортсменам? Як іти і рухатися далі? Ми це обговорювали неофіційно на комітеті, тобто не на проведеному комітеті з усіма там, да, бюрократичними супутніми речами, а обговорювали там ну, між собою там, члени комітету. І, в принципі, як тільки там вже з'явився, де було перший проєкт змін до бюджету, де ну, серйозно там понад 50% там, да, зрізали з спорту, ми почали якби, обговорювати в першу чергу з міністерством, тому що вони ці цифри для них, скажімо так, більше значать, ніж до нас, для нас, тому що вони з ними працюють безпосередньо, і нам важливо було розуміти, наскільки критичними є ці зміни. Тобто ми розуміємо так само, що в цей час виклик, головний виклик це є там пандемія, коронавірусна атака. І зрозуміло, що в суспільстві, там, наприклад, якщо сказати, там, да, дивіться, нам треба вирішувати там, питання спорту, да, воно не сприйметься, скажуть, ну слухайте, ну тут вже на кону життя людей, а ви там своїми там спортивними забавами. Да. Тому зрозуміло, що є об'єктивна сторона, тобто перенесені Олімпійські ігри, перенесені Паралімпійські ігри, перенесені інші там європейські світові змагання, та й внутрішні там багато чого вже, можливо, і не встигнемо провести, залежно від того, як воно затягнеться. І зрозуміло, що частину коштів цих
природньо, спокійно там забрали там поки що, да? І сфера майже не відчує от саме в цій частині. Але є інша частина, життя продовжується, і ми розуміємо, що ми не можемо сказати сьогодні там всім спортсменам, все, ви там станьте на стоп, там, да, не знаю, півроку там, чи скільки там ви просто там нічим не займаєтеся, а потім там вдома робіть там зарядочку, там, да, разом з попід там телепроекти, а потім через півроку там, чи через скільки там ви почнете знову готуватися на Олімпійські ігри і чекаємо вас медалями. Так же не буває, зрозуміло. Тобто спортсмени мають завжди тримати себе в формі, тобто там розкіш, якийсь там дуже короткий період, там десь нічого не робити. І тут вже зрозуміло, що потрібно підтримати, щоб люди там мали можливість там отримати теж ті ж кошти, там фінансову підтримку, яка дозволяє займатися професійно, скажімо, спортом. І не така велика кількість насправді тих же членів збірної команди України, які там уже вирвалися на якийсь там той елітний рівень, який дозволяє їм мати якийсь там запас, які там десь там позаробляли там по різних там гран-прі та далі, там якісь призові серйозні і можуть там, да, обійтися. А переважна більшість вони там живуть, ну, в принципі, плюс-мінус звичайним життям, і для них дуже важливо знайти там кошти, так звані, на харчування та далі. І, до речі, дотепер ще не вирішено питання з тим можливістю, наприклад, ті ж кошти давати на харчування в тих школах вищої спортивної майстерності, тому що є там свої нюанси. Ми там теж спілкування зараз з колегами шукаємо, як, ну, в бюрократичній частині вирішити цю проблему, щоб люди могли отримати. Хоча, коли йде мова, ми говоримо там, наприклад, з директорами там деяких ШВСМ, тих школ вищої спортивної майстерності, вони, я розумію, тому що я там свого часу при мені якраз там відкривалося у нас в області школа вищої спортивної майстерності, я цей інструментарій нормально відчуваю. Я розумію, що там при тих, скільки можна давати там в день харчування, наприклад, спортсмену, і скільки є можливість, то іноді там для деяких можна там за 3 місяці віддати річну норму, ну там спортсменам певного рівня. Але це проблеми поточні. Я думаю, що безболісно ми з цього точно не вийдемо. І є навіть такі проблеми смішні, як там, ну, смішні, да, там, як можливість просто тренуватися, тому що там позакривали, наприклад, там спортивні там зали і так далі. Ну, зараз, слава Богу, дозволили хоча б членам збірної, резерву збірної тренуватися на свіжому повітрі. Це нещодавно. І це, ну, це позитивно. А я, наскільки зрозумів, мова ж йде ж про державне фінансування. На місцевому рівні все залишилося так, є, і тут вирішує вже місцеве влада. Я правильно розумію? Тому що я не зовсім розумію. Так і є, да. Тобто на місцевому рівні, звісно, що на відповідних територіальних, там, відповідних територіальних об'єднаннях вони так само мусять реагувати на ці ж виклики, тому що, да, справді, це фінансування стосується тих коштів, які йдуть через Міністерство молоді і спорту. Так, от тих там 4 з чимось мільярди, от з них там вже зрізали. І з домовленістю, справді, ми мали розмову на ці теми, і зрозуміло, що нас там запевнили, що більша частина, тобто ясно, що якщо там Олімпійські ігри перенесли, то не можна буде сказати там, верніть нам гроші на поїздку в Токіо. Це зрозуміло, що це не, або там на якийсь чемпіонат, який не відбудеться вже. Наскільки я зрозумів, ти не підтримуєш це кардинальне рішення, все віддамо федераціям, нехай вони керують, або все створимо спортивні клуби, а ДЮ США порушимо, і нехай воно все розвивається. Я так правильно це я зрозумів? Це в тому числі. Юля, це теж довга тема, але в моїх пропозиціях неважливо, чи це називається ДЮ США чи клуб. Тобто принцип такий, що успішні будуть раді цим змінам, вони отримують більше фінансової підтримки від держави, від бюджету, а неуспішні там, да, будуть змушені або працювати суто там на батьківських коштах, спонсорських, або там взагалі відпадуть. От так, тобто моє бачення абсолютно не стосується знищення системи ДЮ США, вона дозволить їм успішним працювати навіть ще з кращою підтримкою при моїх пропозиціях. Да? І щодо федерації, скажу так, що ми, от то, що називається експериментом на державному рівні, ми це робили з 2005 року щонайменше, коли я працював там 3,5 роки керівником обласного спорту. Ми це визначалися перед початком наступного року, залежно від там пріоритетності, успішності видів спорту.
говорили там з тих копійок, які були на обласному рівні бюджеті, можливості, ми казали, там у вас є стільки-то, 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 і ми, в принципі, не втручалися, тобто федерації використовували ті кошти, тобто ми лишали десь там 15-20% люфт, який ми, для того, щоб бути успішним, треба бути гнучким, і це дозволяло там гнучким бути завдяки тому. А от основну, там, яку ми казали, там, у вас там 100 тисяч, у вас там 70, 20, вони цими коштами управляли самі, обласні федерації, ми не втручалися, вони лише приносили, ми лише обслуговували. Тобто, я вважаю, що це саме варто робити без якихось гучних там назв про експерименти, просто політично вирішити. І вони приносили просто там, ми їдемо туди-то, стільки-то, ви знаєте, що маєте на рік стільки-то, от, будь ласка, ними управляєте, нам лише приносите там, що ви, і ми написали наказ там, потім віддали гроші їм, все. Тобто це, і це дозволяло їм обходитися без зайвих витрат на бухгалтерію і так далі. Тобто це питання, у нас, по-моєму, перегиб. Тобто нам треба дати можливість федераціям, тому що вони справді краще розбираються в тих чи інших видах спорту і фахово можуть підійти там до питання там, різних, да, формування там, і тренерських складів, збірної, там, і календарів, і поїздок, і так далі, зборів. Але при цьому не треба говорити, що там все гроші всі на рахунок тим і все, і забудьте. Тобто треба знайти баланс між тим. Насправді і в рамках цього законодавства це можна реалізувати, щоб федерації почувалися господарями, скажімо, ситуації, але не кричати про те, що все, давайте їм всім на рахунок і все, і забудьте. Там, да? Закриємо всі, віддали гроші і займайтеся собі. А зараз ми повертаємося до мотивуючої понад двохгодинної онлайн-зустрічі президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки із представниками Олімпійської родини України, про яку ми вже розповідали у попередньому випуску нашої програми. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас із важливими парадами та настановами олімпійського чемпіона, героя України, які, сподіваємося, будуть цікавими і потрібними для простих шанувальників спорту. Естественно, здесь должны тренеры со спортсменами четко проанализировать и посмотреть, что и как, над чем нужно сегодня работать. У каждого, наверное, есть сильные стороны, есть какие-то слабые стороны. Особенно слабые стороны, они выражаются в чем? То, что ты не любишь, то имей в виду, что это слабая твоя сторона. То, что не любишь, значит, над этим нужно сегодня работать. В каких условиях сегодня можно работать? Ну, в любых условиях, какие сегодня позволяет жизнь. Есть нормы карантина, которые действительно нужно соблюдать. Сегодня вам как бы, ну, индивидуально разрешены тренировки. Что вы можете делать в домашних условиях? Кто-то из вас живет в квартире, кто-то живет из вас в домашних условиях. Все вы в основном, я думаю, что сегодня пользуетесь автомобилем. Можно выехать на природу. Садитесь за руль. Тренер тоже садится за свой руль. Вы приезжаете, соблюдаете дистанцию и четко выполняете ту работу, которую можно выполнить. Сегодня можно, я не знаю, заниматься функциональной подготовкой. Можно в лесу все, что угодно делать, бегать кроссы, делать беговую программу, делать прыжковую программу. Сегодня можно, я думаю, что однозначно найти возможности взять какое-то оборудование, которое вам нужно со спецификой вашего вида спорта. Где-то гантели, где-то можно штангу, также ее вывести на природу. Сегодня существует куча различных упражнений, существует йога. Много над чем можно сегодня работать и в домашних условиях. Я просто вспоминаю свое время, когда мне было 15 лет, и я заболел ветрянкой и находился в маленькой квартире, когда у меня уже спала температура, я тренировался, все, что мог делать в тех условиях. Я отжимался от пола, я отжимался в стойке, я делал растяжки, делал какие-то прыжковые упражнения в тех условиях, там приседал на одной ноге, на двух ногах. Поэтому я думаю, что в этих условиях каждый тренер, каждый специалист, который с вами работает, должен четко подумать, взвесить, проанализировать и построить так программу. Понимаете, тоже здесь программа сейчас, какая она может быть? Вам нужно сейчас поддерживать свою спортивную форму. В зависимости, когда начнется сезон, когда позволят вам выйти на арены, когда будет возможность для этого. Поэтому я не считаю, что нужно паниковать, просто нужно поддерживать свою спортивную форму, чтобы быть просто
в нормальном состоянии. Ни в коем случае не распустить себя, следить за питанием, за диетой, за режимом. Также, соответственно, планировать свой день, что вы делаете, как вы, когда вы тренируетесь. Я утром встаю, там, сделаю различные там, подготовительные вещи, там, сделаю медитацию, могу сделать тренировку, там, пробежал сегодня кросс 25 минут, растянулся, отжался, поджался. Это в таком плане. Потом я могу поехать просто в лес, если погулять в лесу. Могу пробежки сделать, кросс пробежать в лесу, вернуться домой, дома сделать подкачку там, со штангой, с гантелями, с весом. Поэтому, понимаете, творчеству сегодня большой диапазон. Уделите внимание тем вещам, чему у вас недостаточно времени сегодня. И вот когда график вы планируете, когда вы тренируетесь, когда вы читаете, когда вы смотрите там, телевидение, когда вы занимаетесь самообразованием, потому что распланируйте день, потому что нужно загрузить все равно свои мозги, чтобы психологически это непростое время пережить. Поймите одно, что любой человек волнуется, любой человек переживает, но нужно научиться управлять своими эмоциями, нужно уметь управлять своим сознанием, своими мыслями, контролировать их, и направлять их в правильном русле. Когда что можно допускать в своих мыслях? Что я имею в виду? Если вы начнете соревноваться там условно за месяц, думать, вот Олимпийские игры, я переживаю, волнуюсь, как же будет и все остальное. Однозначно эти мысли нельзя допускать. То, что я говорил уже ранее, вы должны психологически всегда себя поддерживать. Всегда ищите в мыслях уверенность. То, что вас подпитывает, то, что дает вам уверенность. Я сильный, я смогу, это мой день. Любое, ищите в любых вещах то, что вам даст позитив и веру. Потому что, естественно, и если посмотреть на мою спортивную карьеру, все было великолепно, все было очень гладко, все так прекрасно, хорошо получалось. Если мы так развернем сейчас, да, Википедию и посмотрим, сколько побед, сколько рекордов, сколько всего. На самом деле я вам хочу сказать, что я всегда волновался, я всегда переживал, я всегда относился очень ответственно к соревнованиям. Иногда бывали соревнования, когда я не брал начальную высоту. Это бывало и там, в начале моей детской спортивной карьеры. Также было и в большом спорте, и были обидные поражения на Олимпийских играх, но это поражения, которые, соответственно, совершил я. И я несу за них ответственность. Нужно максимум приложить усилий, чтобы этого поражения не состоялось, чтобы ваша совесть и ваша душа была чиста, что я сделал все, чтобы победить. Задавайте себе вопрос. Когда у вас в ходе борьбы у вас есть шанс выйти из сложнейшей ситуации победителем, цепляйтесь, боритесь, не сдавайтесь, ищите уверенность. Вспоминайте свои трудные те моменты, когда вот, у меня бывало, я соблюдал очень жесткую диету с 12 лет. Я в 16 лет не представлял, что можно выступать в спорте до 25 лет, потому что я не кушал, я себе отказывал. Но я хотел добиться того результата, к которому я шел. Поэтому я вспоминал в такие моменты, я не кушал, я умирал на тренировках. Ради чего? Чтобы сейчас как слабак сдаться и проиграть? Я мобилизовывался, я собирался и делал все, чтобы не совершить эту ошибку, чтобы ее исправить. Поэтому если поражение свершилось, не нужно просто забыть его. Первым делом нужно сесть с тренером, с той командой, с которой вы работаете, и полностью разобрать и проанализировать, что случилось, почему случилось, что привело к этому поражению. Для чего это нужно? Для того, чтобы вы четко понимали, где вы дали слабину, что у вас получилось и над чем нужно работать. Этот анализ и вывод нужно сделать для того, чтобы вы не повторили в следующий раз. Падая и вставая,
мы растем. Ищите в мыслях уверенность. Поймите, ваши соперники, они тоже земные. У них может получиться, может быть, не получиться. Но если вы даже проиграли, но вы знаете, что вы сделали все, что вы могли на тот момент, не падайте духом, проанализировали и идите вперед. Не останавливайтесь на достигнутом. Конкуренция большая, и если вы не будете совершенствоваться, не будете работать над собой, ваше место очень быстро кто-то заберет. Наша сьогоднішня програма добігла свого завершення. Дуже сподіваюся, що вже найближчим часом життя нормалізується і ми вже в звичному режимі будемо розповідати вам про різні змагання. Ну а прощаючись, я традиційно бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми, поки що дотримуватися умов карантину і бути здоровими. Усього вам найкращого!